Радіо на дотик. На дотик. Сьогодні ми поговоримо про книжку письменниці Ярослави Литвин, яка вже з нами. Вітаємо. Але перед цим хочемо трошки деталізувати щодо конкурсу, так, Олена? Так. Вітаю Ярославу в студії, вітаю всіх наших глядачів і слухачів. Отже, ми нагадуємо, що наприкінці нашого ефіру ми розіграємо книжку, маємо чудовий примірник від видавництва «Фабула». І, як вже наголошував наш колега Павло, я нагадаю питання ще раз. Отже, питання, яке особливе уподобання мав головний герой Клаус Отто Бах? І ми маємо невеличку підказку, що це якась частина одягу. Отже, слухайте уважно, будьте уважними і поїхали. Так, Ярослава, добрий вечір. Ну, я почну з такого банального питання, щоб дати в курс вести наших глядачів і слухачів. Про що ця книжка? Це історія однієї подорожі, історія одного такого простого чоловіка, який вирішив докорінно, змінити своє життя. Змінити стиль його життя і поїхати у таку собі подорож, яка малася би принести йому в результаті велике щастя, як він зберігає. Також для мене особисто я в цьому бачу велику таку історію про внутрішню подорож людини. Коли ми робимо щось таке, що виходить за межі нашої зони комфорту, ми не тільки пізнаємо світ, ми пізнаємо себе, ми проходимо якісь внутрішні етапи становлення і в результаті, мабуть, змінюємося. От я би сказала, що це така історія про подорож і внутрішню зовнішню. Супер. Про це я не думала. Мене так заворожив сюжет, що про подорожі я не думала. Особливо внутрішні, так? Угу. Дійсно, з цієї точки зору, що цікаво буде переглянути і перечитати ще раз. Ну, другий розділ я точно перечитаю, тому що я ржала як коняка, чесно. Особливо, коли цей Богдан, малий, зі своєю англійською мовою, це супер. Отже, давайте для наших слухачів і глядачів ще трошки привідкриємо таємницю, поговоримо про книжку, не будемо дуже спойлерити, особливо кінцівку, яка дуже несподівана. І в нас наступне питання. Власне, чому ти обрала головним героєм чоловіка? Чому саме ти жінка, як жінка-авторка, яка описує всю історію з точки зору чоловіка? Чи вдалося тобі настільки перевтілитися, і щоб побачити все чоловічими очима? І як тобі дався цей досвід взагалі говорити від особи іншої статі? І, це був... І окремо, що це ще іншої національності особа. Це був досить цікавий досвід. Це такий собі певний виклик, випробування на письменницьку майстерність, на якісь психологічні речі, на розуміння людської природи. Але я не вважаю, наприклад, що автор обмежений своєю статтю і може писати виключно про свою стать і подавати речі так, як бачить конкретно от через, скажімо, його гендерну оптику. Немає в цьому нічого такого. Ми всі якби не обмежені, особливо люди творчі в польотах своєї фантазії, ми всі не обмежені. Тому ще я також думаю, що як люди ми всі справді схожі. У нас є загальнолюдські цінності, якісь людські моменти, які нам всім важливі однаково, незалежно це чоловік чи жінка. І тому є якісь базові речі, які будуть зрозумілі, незважаючи на те, ти жінка чи не жінка, і це той менталітет, чи інший іноземець це, чи це українець, який живе у сусідньому під'їзді. Так що, а чи вдалося мені це? Це вже судити не мені, це вже якби я буду читати, очікувати на відгуки глядачів, слухачів, читачів, і буду тоді розуміти, наскільки це був вдалий експеримент. Ну, от я тому і наступне питання, да, яка головна
як на тебе, аудиторія твоєї книжки – це українці чи це іноземці? І такий, стоп, якщо ви будете туди їхати, то ви добре подумайте. І, ну да, які плани далі з книжкою на іноземні аудиторії? Будуть переклади там? Було б дуже наївно, вкрай наївно з мого боку писати книжку для іноземців українською мовою. І очікувати, що вони її почитають. Тому, відповідно, цільова аудиторія, вона така, яка вона є, це українці. І ну, можливо, це люди, які вивчили українську мову, не українці, які володіють. А також я бачу вже на сьогодні, от який є інтерес, великий інтерес є у української діаспори. І коли я говорю слово «діаспора», я не маю на увазі Канаду, лише діаспора є велика кількість іммігрантів, які живуть таким подвійним життям, і вони цікавляться, що є в Україні, і також живуть десь за кордоном. І я так бачу, що ця історія їм дуже подобається, тому що вони в кожному кроці буквально Клауса впізнають себе, свої, якби, маленькі життєві випробування, коли ти прилітаєш із Європи, де транспорт ходить, міський транспорт, я не говорю про залізничний, тому що в Європі залізничний транспорт – це катастрофа, безкінечна катастрофа. От міський транспорт, наприклад, то ти можеш знати до хвилини. Якщо запізнюється трамвай на хвилину, ти вже так, як це? Чого це? От. І коли ти з цього всього, ти до цього так звикаєш, це для тебе так нормально, ти приїздиш в Україну, де отакий якийсь такий фантастичний хаос відбувається, то це все якби дуже-дуже-дуже якби відчутно. Тобто Клаус мав якийсь свій прототип взагалі? Чи це такий збираний образ? Чи він абсолютно вигаданий? Я людина спостережлива, і я багато слухаю історії, я слухаю те, що люди розповідають і про себе, і про те, що сталося у них в житті. І я чула кілька історій про іноземців. Зокрема, там я вже працювала над Клаусом, і я почула історію про те, що іноземець приїхав до Києва і десь поїхав в якийсь чи то паб, чи то нічний клуб, десь поїхав відпочити. І, власне, все закінчилося тим, що він на ранок прокинувся на лавці і без грошей. І я така, тому ця історія мені потрібна, я її використаю. Багато чого я використовувала зі свого власного досвіду. Наприклад, те, як я прилітала з речима в Жуляни, а потім не могла розібратися, в яку мені... Я знаю українську, я не могла розібратися, в яку маршрутку мені сідати, щоб доїхати до вокзалу. І врешті я так розбиралася, що я приїхала на Поділ, а з Подолу я сідала на метро і їхала з присадками, і все це так дуже-дуже-дуже-дуже мені сподобалось. Виявилося все дуже банально. Було написано на маршрутці, що маршрутка їде вокзал. Одна, там була така фраза, що він їде вокзал, переліку пунктів, але виявилося, що потрібно було вийти на вулицю, яка зовсім не нагадує вулицю вокзальну, і якось там кудоюсь іти. Ну це такий квест, знаєш, туристи зустрічаєш і одразу давай в реалії, одразу от тобі розваги, це частина туристичної анімації просто України. Але це стосується не лише якби іноземців. Наприклад, коли ти приїздиш в інше місто, є такі зупинки, от вони народні зупинки, скажімо, от у нас в Білій Церкві є там «Остановіться за 7-ї школи», там «Зупиніть за 7-ї школи». І всі в Білій Церкві прекрасно знають, немає там жодної позначки того, що там може бути зупинка. Ніхто на карті цієї позначки також немає. Але всі знають, що можна попросити, тобі за 7-ї школи зупинять. Так само, як в інших містах, там є біля мебільного. І якщо ти не іноземець, якщо ти просто з іншого міста, ти банально не знаєш про ці зупинки, про існування таких можливостей, опцій, ти не знаєш, як куди тобі доїхати. Або, наприклад, що у нас в Білій Церкві вокзальна, і вокзал – це трохи різні речі. Люди приїздять на вокзальну, а там немає вокзалу. От. У нас теж таке, так? Це все якби така мілота, бо ми до цього звикли, такі, ну так, ну таке є. Ну, таке ну ясно, є. Що ми ж розбираємось і не думаємо, що це може взагалі. А взагалі можемо сказати, нема чого їздити до Білу Церкви. Да, до речі, якраз на цю тему у Олени дуже класне питання було про
наші реалії. Ну, Ярослава на початку сказала, що книжка, власне, про подорожі. І от ти дуже детально описуєш Україну. І дуже багато таких деталізованих дрібних описів українських реалій, від яких я відчувала пекельний сором. І зараз поясню, чому. І оцей от сором, а ще я уявляла, що це ти дивишся на Україну очима іноземця, по-перше. От чому саме, по-перше, оцей опис очима іноземця, а по-друге, чому я відчувала сором, тому що у нас дуже довгі роки прищеплювалася така стереотипна думка, що сором з хати не можна виносити. І тут ти описуєш так в деталях українські реалії, оці побутові, що Україна просякнута бідністю. Коли Отто заходить в маршрутку, торкається оцього липкого поручня брудного, відчуває цей запах тіл немитих, масного волосся. І він порівнює, що а в Німеччині ж все пахне пральним порошком, там навіть вулиці миють з порошком. І він оце от порівнює і не може второпати, як люди тут живуть. І оці от реалії постійно ми з такими стикаємося, що в нас нібито є закони, які на рівні Європи прийняті і вважаються, що вони дуже гарно прописані, конституція і все інше. А в нас нібито прописані права людини, а направду ми не можемо отримати ніде допомоги. І що йому радять не звертатися до поліції, коли він потрапляє в халепу, бо поліція йому не допоможе нічим. І от оце все переживання, оцей такий от, оцей от сором, от що ти відчувала, коли це все описувала, коли вдавалася до цих описів? Що ти хотіла, по-перше, показати своїм читачам цим? І що сама проживала? Ну, в мене це тригер був реально. Ну, я б не сказала, що я прямо хотіла щось сказати. Я не ставила перед собою мету, типу, послухайте, ось я рупор сучасності. Я просто бачила і описувала, власне, як багато хто з творчих людей, ми бачимо і описуємо, ми якось через себе це перепускаємо, цю дійсність, і випускаємо її в вигляді творчих об'єктів. Я багато їздила, я би не сказала, що це подорожувала, я їздила, у мене чоловік, він проживає в Польщі, працює тут, і відповідно 3 роки, поки, дякуючи всім законодавствам на світі, зокрема польському, я мусила для того, щоб у нас якось тривали наші стосунки, я мусила жити і їздити по біометричному паспорту. Відповідно, це я місяць жила в Польщі, місяць я жила в Україні. І я раз на місяць збирала свої речі і долала там цю відстань Вроцлав-Київ. Долала її різними шляхами, в різний час, з різними людьми. Бувало і автобусом, і бувало такими бусиками, які возять заробітчан, і літаками, і поїздами, і усім на світі. Тому я на цьому контрасті дуже багато чого бачила. Зокрема, от навіть от видно, коли ти перетинаєш польсько-український кордон. І сказати, що там я якось спеціально налаштовувалася на те, щоб там виокремити всі ці нюанси, щоб їх сказати, подивіться, ось ось таке. Ми в такому живемо, то ні, ти просто це бачиш. Ти приїздиш і ти це бачиш. І ти думаєш, ну окей, ну добре, ну можна ж хоча б поприбирати. Ну можна, наприклад, якось покласти той асфальт так, щоб він не розлізся на наступний рік. Можна ж трохи не вкрасти. А можна, наприклад, тут у Білій церкві я часто чую, коли хтось заходить там в гості, мені кажуть, о, в тебе такий гарний під'їзд. Він гарний через те, що от у нас в під'їзді домовилися не смітити, ми пофарбували стіни. Він справді, у нас там килими висять, картини, у нас там вазони, і це все дуже-дуже-дуже пристойно виглядає. Але такий же ж під'їздів, вони ж не всюди. І про те, що оцей якби сміття вимітати з хати, оце відчуття сорому, насправді я не планувала. Ну, в сенсі, я не могла уявити, що воно буде оце тригерити. Є речі, про які ми мусимо говорити. Це такий процес, навіть так триває психоаналіз, неможливо нічого змінити, якщо ти його не визнаєш. Можна дуже-дуже багато говорити про те, що нам потрібні зміни, але не визнавати. І це не має нічого спільного з тим, що мені закидають, що я намагаюся очорнити Україну, чи я не люблю, чи я якось принижую українців. Я насправді, якщо подивитися голос автора, наратора в тексті,
Він нейтральний, нічого досить, не критикує. Він жодного, я не дала жодного оціночного судження. Єдине, що я дозволила собі, це іноді пролазити в голову персонажів і озвучувати їхні думки. Ну, так я розважалася. Але там сказати, що от подивіться, от Боже. Але ні, такі нюанси є. Скажімо, я от колись їхала в поїзді, мені ще було трохи за 20. І це була люта зима, і було десь мінус 15 градусів, і це були перші числа січня, відповідно, квитків вже не було. І ми їхали з подругами і брали квитки в різних вагонах, просто щоб доїхати. І я вечір провела у подружок в їхньому вагоні, а потім повертаюся в свій, а там так холодно, що я відчуваю, як в мене примерзають до підлоги чоботи. І всі в вагоні, в кожухах, в рукавицях, в шапках, все, що на них було, вони на себе поодягали, зверху покривалися, хтось вкривався матрацами. А я така кажу, а я починаю розстеляти і розумію, що в мене ще верхня бокова, що я там просто біля вікна не ляжу. Якщо там ляжу, в мене буде запалення легенів. І я говорю, кажу, чого так холодно? А вони такі, ну, провідник приходив, сказав, що топив. А я кажу, ну так же ж не топив, воно ж очевидно, що не топив. І всі такі, да, він не топив, падлюка, як так можна, ми тут мерзнемо. І там ще така жіночка лежала, вона ще старша була, ну не знаю, можливо, то була її дитина, можливо, то був онучок, маленький онучок, вона його так пригортає, гріє, то дитинчаточко. І я така кажу, добре, я зараз кличу провідника, і ми всі розбираємося. Я його кличу, приходить такий пацан, подрані, і така в нього сорочка тут була подрана, синенька така. Я кажу, чого ви не топите? Він такий, я топлю. Я кажу, знаєте, я ось там тільки що йшла, ну це я вже збрехала йому, я не звертала увагу, кажу. І там, де ви малися вугілля засипати, там, кажу, чисто. Ви не засипали вугілля. Він такий дивиться на мене, каже, ну і що? Я кажу, як, ну і що, холодно, мінус 15. Він такий, ніхто не жаліється. Я кажу, як ніхто не жаліється? Кажу, подивіться, весь вагон жаліється, всі жаліються, всім холодно. І я така, я на цьому пафосі так повертаюся і бачу, що весь вагон натягнув ковдри. І я вже не витримую, кажу, женщина, ота яка з тим дитинчанком. Я кажу, вам себе не шкода, я кажу, ви хоча б дитину пожаліли. Ну куди ж ви дитину везете, морозите? Мовчать. І це для мене був такий шок. І я думаю, як так? Кого ви боїтеся? Кого ви боїтеся? Отого пацана в драній сорочці. Але він ототожнює систему, якою бояться. Система. От чого ти не скажеш, що тобі це не подобається? Чого ти просто не попробуєш поговорити? Чому ми такі, ні, я боюсь. І я на них подивилася і сказала, вівці ми були, вівці ми і зостанете. Зібрала свої манатки і пішла в інший вагон. Я десь минула там десь 5 вагонів, і я заходила, пояснювала провідникам, в чому проблема. Кажу, знаєте, я не хочу спати в холодному вагоні. Врешті-решті знайшла собі нижню полицю. Провідники, я показувала квиток, вони мене просто пускали. Я знайшла собі прекрасну нижню полицю. В прекрасному теплому вагоні і спала в футболці. І чудово виспалася. Так, нас глядачі просять повторити питання, яке ми ставили для розіграшу книжки. Зараз ще раз так повторимо. Так. Отже, ви слухаєте уважно нашу розмову. І наше питання наступне. Ви маєте нам написати, яке особливе уподобання мав Клаус Отто Бах. Наша підказка, що це якась частина одягу. Наприкінці, будь ласка, ефіру, пишіть в коментарях ваші відповіді. Жіночого одягу, ясно ж. Ще ближче до відповіді. Отже, і в мене якраз тут виникає питання про те, що ти сказала, Ярослава, про те, що ти дозволяла собі залізти в голову, там, в думки своїх персонажів. І от в першій частині ти дуже багато описуєш поведінкові реакції Клауса, який зростав з цією психічно неврівномаженою матір'ю, навіть, можливо, в неї якесь психічне захворювання там вже розвинулося з роками. І от всі ці речі, дуже багато таких психологічних прийомів особливих. У мене було враження, що це взагалі такий підручник, класичний зразок для психотерапевта. Прямо читаєш, і ти бачиш там просто клінічну якусь таку постать. І скажи, будь ласка, чи ти консультувалася з кимось, з психологів, з психотерапевтів, можливо? От коли ти описуєш там його
оці переживання юнацькі, да, коли матір там прив'язувала йому статеві органи для того, щоб він себе не торкався. І звісно, що коли дитина себе пізнає, вона себе торкається. А коли його там перебинтовувала матір дуже жорстко, і це вже якийсь там, ну, такий підлітковий вік, і це зрозуміло, що в дитині це вже розвивається психологічна травма. І оце його перше кохання, коли він там полюбив дівчинку в колготках. І потім, коли він починає звертати скрізь увагу на ці колготки, дуже їх любити. І оце от усе, скажи, чи були звертання до психологів, щоб написати такий от психологічний образ і всі ці історії виписати? На жаль, не було жодного звернення до психолога. Тобто це спостереження з життя? В неї друга освіта – це психологія. Ага. І вона багато років консультувала, і відповідно я росла в квартирі, де крім художньої літератури було дуже-дуже багато специфічної літератури з психології, психотерапії. Ну і ясно, що я це все читала. Зрозуміло. Тому я сам собі психолог, що можна сказати. Не пишаюсь. Ну, я от Олена задавала питання, і я знову про це подумала, що в мене була купа емоцій протягом мого читання твоєї книжки, різноманітних. А я, до речі, зараз ще одне класне питання поставлю, згадала. І от, але єдине, що в мене не було, це якогось співчуття. Ну, десь дуже-дуже-дуже помірно я схопила себе на думці, що я, мабуть, якась така люта феміністка, тому що от Вероніку Михайловну мені було так жалко. Тому що, боже, жінка живе, нікого не чіпає, 50 років в той ворогті, і от це от звалюється все. А чи там ту от пані, яка знайшла його, Вероніку, та? Я думала, що взагалі це дуже класна тема і дуже для, ну там, візьмемо цей секс-туризм, це дуже цікава тема, щоб її розкрити в Україні. І це ж печально дивитися на оці всі історії, які ти описуєш. І теж ти розумієш, що, ну, такі реалії. І мені хотілося б дуже сильно щось прочитати від імені жінки на цю тему. Тому, якщо раптом в тебе є бажання продовжувати досліджувати, то я би почитала саме твоє, тому що мова мені дуже подобається, і я дуже сильно сміялася в багатьох випадках. І якраз от це був такий коментар від мене, да? Але питання. Знову ж таки, думала про багато що, поки читала, і ще собі подумала, от я зараз не рефлексую, нічого ніби не здобуваю, і я подумала, яка взагалі от зараз Україні потрібна література? Чому у нас є така установка, що література має чомусь навчати? Вона має щось, от, щоб душа розвернулася і завернулася обратно, да, і щось духовне, і щось світле. Які у тебе уявлення про те, яка література сьогодні потрібна українцям? Мені вже здавалося, просто вже 90-ті, навіть 90-ті українські, вони зруйнували абсолютно цей стереотип про щось високе і прекрасне, і щоб загорталося, розгорталося. Відповідно, щось високе і прекрасне – це не завжди тотожна елітарна література, це не завжди означає, що вона про щось сюжетно прекрасне. І це якби не взаємовиключено. Але яка література потрібна? Та всяка потрібна. Як ми можемо взяти такі і сказати, от у нас є якась лінійка, і ми по цій лінійці поміряємо, що вам потрібно читати, а що вам не потрібно читати. Це мусить вирішувати читач. Наша задача і як авторів, і як людей, дотичних до літератури, до літературного процесу, це популяризувати максимально літературу. І створювати. Показувати. Далеко не всі на сьогоднішній день спокійно ставляться до української літератури або знають, що вона справді існує. Є велика кількість травмованих шкільними уроками, коли ми вчили справжні хороші, якісні твори, але вони були недочасні. Ми не мали того життєвого досвіду, щоб оцінити, і читацького досвіду також, і щоб оцінити глибину тем і ту всю філософію, яку нам давали. І багато хто думає, що українська література – це нудно, і тому є такий хештег, який ходить там «Укрліт – це не нудно», і чому же ж він існує. І, як на мене, чим більш різноманітна буде література, чим
більше читачів зможуть випадково десь почути і взяти собі до рук українську книжку, тим це більш свідчитиме про те, що ми впоралися, що ми зі своєю задачею впоруємося на сьогоднішній день. І не завжди читач справді хоче, щоб йому розповіли, як йому треба жити. Не завжди читач хоче почитати, наприклад, про щось дуже важливе і болюче. І там, наприклад, зараз багато в світовій літературі досі обговорюється тема Другої світової і всіх травм, тому що ці травми ще не пережиті досі. І от по собі можу сказати, це надзвичайно важливо. Це справді надзвичайно важливо, ці всі переживання травм. Але не завжди ж справді цього хочеться. Тобі часто хочеться просто полежати на дивані, почитати щось те, що тобі от сучасне, якесь таке. Ти ж не хочеш щодня якісь там знову читати про літературу, яка дістає щось із твоєї глибини чи з глибини суспільства. Тому всяка література, я би не розділяла там висока, низька, духовна або бездуховна. Угу. Дякую. Що ж, на жаль, наш формат не дозволить нам прочитати уривки, але ми закликаємо вас всіх купувати книжку видавництва «Фабула», авторка Ярослава Литвин «Рік розпусти» Клауса Оттбаха. Обов'язково купуйте, долучайтеся, читайте, насолоджуйтесь сучасною українською мовою, до речі, прекрасною, дякую Ярославу за окреме за мову. Насолоджуйтесь подорожжю Клауса Оттбаха Україною. І в нас є переможець, до речі. В нас є правильна відповідь, і це пані Катерина Шевченка, яка отримує примірник книжки від видавництва «Фабула». Пані Катерино, пишіть нам в приватні повідомлення ваші контакти, ми обов'язково після ефіру з вами зв'яжемося. Дякуємо за правильну відповідь. І дякуємо Ярославу за те, що була з нами. І, до речі, ми маємо подякувати ще окремо «Інтернет-прогресу». До речі, з Ярославою ми зараз зв'язуємося. Ярослава знаходиться в Польщі, а ми з вами в Україні і маємо змогу поговорити про українську книжку. Дякую. Дякуємо Ярославу, дякуємо нашим партнерам, вітаємо нашу переможецю і безмежно вдячні вам, що цей п'ятничний вечір ви проводите із нами, хоча сьогодні у вас, мабуть, не особливо є якийсь вибір, так? Це програма «Толока Толк» Vision Radio на дотик. Дякую вам. Радіо на дотик.